Ранкові та вечірні затори для жителів Перлини біля моря вже давно стали нормою. До них звикли і автовласники, і пасажири автобусів. Правда, і тих, і інших повільно повзучі ряди машин, які раніше дратують. Представники місцевої влади нібито працюють над вирішенням цієї проблеми. Тому і виникають плани по розширенню самих жвавих вулиць, таких як Черняховського, Генуезької, Французького бульвару та інших. На думку чиновників, саме це усуне багатогодинні затори. Однак, за словами депутата Одеської обласної ради Владислава Буртина, це допоможе ненадовго, адже кількість автомобілів з кожним роком зростає. Розширення дороги, воно дасть змогу вирішити транспортну проблему, ну, наприклад, на півроку до наступного з даного великого житлового комплексу. Потім це ж саме перетвориться на ту ж саму пробку. Реконструкція вулиць, ну, і з розширенням, вона дає змогу підвищити комфорт проїзду, однак не швидкість. Можна подивитися на прикладі інших країн, де розширення доріг навіть до 6 смуг не увінчалося успіхом. Але наша міська влада чомусь на чужих помилках не хоче вчитися. Ми вирішили дізнатися у одеситів, які вони знають способи розвантажити міські магістралі. Парковочні місця організувати, я думаю, особливо в старому центрі. То есть, я думаю, что есть возможность все-таки где-то сузить тротуары и просто, ну, как бы разлинеить пространство и сделать хотя бы чуть-чуть больше парковочного места. Построить паркинги обычные, платные, чтобы люди ставили, как в Харькове, например, сделали, и все. Там поставили паркинги в центре, и нет пробок, и люди ставят деньги, платят все. А у нас нет возможности поставить машину, но при этом везде штрафуют. Наверное, нужно какие-то делать карманы, парковок есть много, но люди просто не хотят, вот даже в бизнес-центрах много парковок, но люди просто бросают на улицах, потому что только думают о себе, потому что там оно платное, на улице как бы бросил бесплатное. Вот. И как-то надо упорядочивать это, вот, это дело, как-то, чтобы это вот работали все эти бизнес-центры, потому что полно парковочных мест пустуют в этих новых торговых центрах. Як вважає журналіст Ярослав Берендаков, єдиним варіантом є глобальне оновлення парку громадського транспорту. Адже маршрутне таксі чи тролейбус займають менше місця, ніж потрібно автомобілям, щоб перевезти таку кількість пасажирів. Однак для цього повинна бути відповідна інфраструктура і якість громадського транспорту. Рішати транспортну проблему треба в першу чергу з допомогою розвитку общественного транспорту. Це основне, тому що коли у людей є якісний спосіб і быстро передвижение, у него станет вопрос, зачем мне тратить на бензин, на обслуживание и на плату за парковку, когда я могу точно так же быстро и комфортно приехать. Вот и все. Звичайно, транспортна система, як і місто – це організм, де все взаємопов'язано. Тому проблему усувати потрібно в комплексі, розставляючи пріоритети. В першу чергу це поліпшити якість громадського транспорту, після чого розробити схему багаторівневих паркінгів, ну і, звичайно ж, розширення вулиць і створення по всьому місту велодоріжок. Однак на вирішення таких проблем мерія чомусь не готова виділяти кошти. Діана Альбітар, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.